Пані Надії 75 років, з них вже 10 на пенсії. Жінка за освітою – інженер. На свій вік має вже 54 роки стажу. Розповідає, працювала і на радіо, і на заводах, а інколи навіть одночасно на кількох роботах. Це було тому, що я боялася, що на пенсії, коли буде мала пенсія, я думаю, треба заробляти пенсію. Тож працювала на декілька роботах, щоб заробити цю пенсію. Пенсіонерка каже, у 2014 році її пенсія була менш ніж 1500 гривень, тоді як зараз отримує 9. Пані Надія ділиться, грошей вистачає. І в мене все на закриття квартплати, попоїсти, десь там щось купити. Ми ж зараз так, знаєте, вже у нас все ж є. В Україні з 1 січня 2024 року уряд запустив нову пенсійну реформу. Вона вирівняє розмір виплат між людьми похилого віку, які давно вийшли на пенсію, і тими, хто нещодавно. 1 січня 2024 року у зв'язку зі зростанням мінімальної заробітної плати на рівень 7100 проведено підвищення пенсії особам, які досягли 65-річного віку, є непрацюючими і мають стажу мінімального для чоловіків 35 років, для жінок 30 років. І вони мають право на зазначений перерахунок. Таким змінам не рада пані Любов. Вона у свої 75 має 55-річний стаж роботи. Жінка ділиться, працювала на пайці, тож має право на доплати за шкідливість. Та наразі отримує лише 2,5 тисячі гривень пенсії. Тих людей, які дуже великий стаж, у них повинна бути пенсія, така, як відповідно, щоб чоловіку не було обідно. За новою реформою з 1 січня пенсії індексують. Раніше мінімальна виплата складала 2093 гривні, а у 2024-му становитиме 2361, середня – 6 тисяч гривень, тоді як у 2023-му було 5311. І максимальний розмір виплат виросте з 20 930 гривень до понад 23,5. У Дніпропетровській області з 1 січня виплати перерахували понад 100 тисячам пенсіонерів. Проте не всім, а лише тим, хто досяг 65-річного віку. Пенсійна виплата залежить від таких складових, як заробітна плата офіційна і страховий стаж. Фахівці кажуть, до 2028 року вимоги до мінімального страхового стажу збільшуватимуться на 1. Відтак, аби вийти на пенсію у 60, вже потрібно мати не 30, а 31 рік стажу. Чим менше стажу, тим пізніше людина може вийти на пенсію. А якщо його немає взагалі, то лише у 65 років. Пані Надія впевнена, такі реформи потрібні. Але розподіл коштів повинен бути справедливим, аби кожному пенсіонеру вистачало. Бо тоді навіть у них буде можливість донатити на ЗСУ. І я дуже хочу, щоб це все закінчилося, і тим хлопцям ми допомагали максимально з пенсії, хоч хтось давав їм. Тому що ніяк ми не справимося без підтримки всього українського народу. Каріна Зійналова, Альбіна Гриненка, Ілля Кононов та Юрій Смірнов. Open News, телеканал відкритий.